Профілактика понад усе. Миколаївські рятувальники разом із співробітниками соціальних служб взялися знову нагадати про правила дотримання пожежної безпеки. Особлива увага пенсіонерам та одиноким стареньким. Опалювальний сезон характерний збільшенням кількості пожеж в приватному секторі. Так, протягом 2018 року на території області виникла 1001 пожежа в житлі, під час яких загинуло 46 людей. Тому рятувальники наголошують на необхідності слідкувати за справністю пічок та газовими колонками, адже непоодинокі випадки отруєння чадним газом все-таки мають місце. Жителям було доведено правила використання пічного опалення, газу та електроопалювальних приладів. Було вказано на наявні недоліки, які було виявлені в ході рейду.